Крошечка сюда. Вот так. Пусть пробуем. А ну давай, мама. Мама тебе. Давай, мама тебе. Вот так. И вот так. Да, что это? Что, не смачно? А где бабушка? Где бабушка? Не смачно? Давай, мама. Сонечко, давай. Ромочка, а где бабушка? А где бабушка? Где бабушка? Где бабушка? Так, вот так. Ой, класс! Класс! А давай той зубчик, що у нас отут. Ось сюди можна? Мама залізе трошки. Отак. Ой, у нас же ж він виліз і тут ось трошечки. Так. Отак, давай. Дай мама тут. Тут всередину трошки заліза, можна? Ну, дай, будь ласка, мамо. Отак. Отак, давай, клас. А давай зверху. Отак. Клас, да? Клас? А той, що лізе, почистимо? Може, він краще вилізе? Давай той, що лізе. Оце, отак. Тут чухається чи ні? Чухається? Ну, на, тепер сам. Добре? Тепер сам. Будеш? Да. Щіточка у тебе, так, щіточка. Ти вже я не чистився. Ти. Да. Будемо ще трошки чистити? Будемо? Отак. Отак. Клас. А дай мамі щіточку, ні? Дай мамі щіточку. Ні, ти сам? А давай міняємось на лопатку. Міняємо нас на лопатку? Чи ще почистимо? Міняємо на лопатку. Все. Ти молодець. Ти молодець, Айки. Мама пасту закриє нормально. А то... Дитяча паста, так. Дитяча паста. Від нульовочки. Після. Ісли, ти молодець, ти великий.